Бачили таку цеглину? Це не цеглина, це зарядка. Це ган-зарядка від Югрин на 300 Вт. Це ціла, ціла зарядна станція, зарядний хаб, як я його називаю. І він працює у режимі Power Delivery 1 до 140 Вт на один порт на Type-C 1. Усі інші там Type-C до 100 Вт, один на 45 Вт і один на 22,5. Дуже крутилезна річ, і вона крутилезна тим, що на 5 пристроїв може давати швидку зарядку одночасно. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали! Спочатку ви побачите ціну, втратите свідомість, потім підпишитесь на мій канал та натиснете дзвоник. А далі я вам скажу, що за 225 баксів це дуже крутилезна зарядка, яка підійде для айфонів, для там самсунгів, для заряджання лептопів навіть, які заряджаються від Power Delivery. Бо, по-перше, в нас є варіант заряджати два ноутбуки відразу, плюс ще щось. А по-друге, я вам розмістив посилання на цю перевіреного продавця на цю зарядку опису під цим відео. Бо зараз ми подивимося, що нам пише продавець. А це Nexodova GAN-X 300 Вт зарядка на 5 девайсів, 5 портів. І в нас у комплекті ще є Power Delivery дріт, ось такий, на 240 Вт. До того ж, в нас поширена безпека, бо, бачите, як вони красиво показують, два однакових чоловіка, це теж, мабуть, заряджають обидва ноутбуки, плюс планшет, плюс один айфон, плюс один андроїд. Ну, якось так вони зробили, але чомусь андроїд запихнули у Type-A, бо зараз андроїди заряджаються до 140 Вт без зайвих питань, навіть на 200 Вт заряджаються, не знаю чому. 5 портів, що тут ще цікавого, ага. Остання GAN-2 технологія, маленький розмір, висока ефективність, і ще в нас удосконалена система охолодження, відводу тепла. Ну, тут є дуже короткий перелік тих пристроїв, які воно підтримує, перелік набагато більший. А тепер в нас є захист від короткого замикання, в нас є захист від перегріву, від перенавантаження, від воспламеніння, від інтерференції. І тут ми доходимо до самого цікавого, до розкладу заряджань мультипортових. У однопортовому, звісно, все зрозуміло. 140 Вт перший порт, другий і третій 100 Вт. По 100 Вт четвертий 45 і п'ятий 22,5. У двопортовому 140 на 100 при використанні першого, другого. При використанні першого, третього це в нас 140 на 100 теж. А інші варіанти, це в нас йдуть 100 на 63 порт, і тут дуже немаловажний аспект. Таким чином ми намагалися оцінити правдивість цього розкладу, бо зробити навантаження на усі 5 пристроїв, ми не просто немає можливості, бо уявіть це, потрібно 5 навантажувачів, 5 тестерів, щось там емулювати, 5 тригерів, бум, це просто жах. І ми ловили просто перемикаючи, ми вмикнули тест на третьому порту і ловили перемикаючи, щоб воно перемкнуло режим до 60 Вт. І ми зловили це, тому ми підтверджуємо правдивість цих усіх розкладів. А ось мене цікавить, ну, трипортовий режим 140 на 100 на 60, 140 на 100 на 45, воно просто відповідає своїм базовим характеристикам. Але у використанні там другого, третього, четвертого порта, це 65, 65, 30, наприклад, чи 60, 65, 65, 65, 22,5 на четвертий порт. У чотирипортовому режимі 140, 65, 65, 30. 140, 65, 65, 22,5. Коротше кажучи, в нас нормальний варіант. Але у п'ятипортовому, тут зовсім все інтернет, цікаво. 140, 65, 45, 20, 22,5. 5 девайсів. Лептоп, ще один лептоп. Наприклад, мій Asus ZenBook бере 65 Вт на завантаження. 45 Вт, наприклад, iPhone чи Samsung, там якийсь. 20 Вт навушники, 22,5 Вт. Будь-який смартфон на Quick Charge. Круто! Просто круто! Викинули 5 зарядників, поставили один і заряджаєте. Що ж, зараз ми підемо, розпакуємо, зробимо короткі тести, а потім зробимо висновки. Перейшли. Отже, тут у нас є Power Delivery 3.1 140 Вт максимально для одного пристрою, для одного порту. Зарядний пристрій GAN, швидка зарядка 5 пристроїв, у нас є кабель 300 Вт. Що тут у нас? Позаду тут є розклад портів, але ми вже його бачили на сторінці продавця. Скажу чесно, я його вже тестував.
Отже, він відкритий. Я просто показую вам, як він був запакований. От такий він в нас красивий. Дивіться, тут є ось такий, дивіться, кабель. Це кабель зарядки, дріт такий, дуже товстий. І є в нас ще ось такий дріт на 300 Вт. Це в нас такий собі крутелезний югріновський кабель зарядки швидкої. Мені подобається. Все, що було у комплекті. А що тут у нас на самому югрі? 4 порти Type-C. C1, C2, C3, C4. Є Type-A. Тут написано, до речі, планшети та ноутбуки. Є Type-A. І ось такі гумові ніжки внизу. Ставимо на тестовий стіл. Вмикаємо, підключаємо його до мережі. Зараз ми спочатку прочитаємо, що він нам показує за допомогою тестерів. Бо нам цікаві протоколи швидкої зарядки, а потім спробуємо під навантаж. Пробую автовизначення і подивимося, що ми отримаємо. В принципі, ми використовуємо цей тестер один раз для Power Delivery 3.1, бо він мені дуже не подобається, в ньому є підтримка, і він постійно блимає. І не знаю, мені подобаються трохи інші тестери. Так, давай, давай. Тут можна знайти, ось, будь ласка, Power Delivery 3.1. Він є. Тепер натиснемо. Ой, моргає, йолки-палки. Але в основному він знайшов 28 вольт. Ось погляньте, 28 вольт, 5 ампер. Це 140 ватт. Мені дуже не подобається цей тестер, насправді. Тому не хочу його більше використовувати. Відразу давайте вмикати Power Delivery Trigger і дамо на вантаж. Візьмемо кабель USB Type-C від Ugreen і під'єднаємо на навантажувач. Далі ми беремо 28 вольт і постараємось дати спочатку невелике навантаження. Давайте додаємо. Подивимось, скільки тут воно покаже. Зараз 52 Вт, 70 Вт. Скільки в нас він витягне? 110, 120, 130. Будь ласка, витягую 146 Вт. На 146 Вт він зупинився. Тепер трохи скинемо тригер. І спробуємо ще раз. Знову даємо навантаження. Повторимо тест. І отримуємо 140 Вт. Давайте спробуємо. Отже, 53. Нам потрібно отримати 140. 140, 120, 130, 140 Вт. Ну, давай. Є. Будь ласка. 140 Вт. Це дає нам чисті 140 Вт. При цьому це 28 Вольт. Бачите, так? І тут у нас 28 Вольт на 5 Ампер. Загалом, ну, я не бачу тут ніяких втрат. Ми бачимо однакові цифри. Тож, 144-145 зараз воно підіймається трохи. І на 140 6 воно зупиниться. 146 показало і зупинилося. Це пішов на перезарядку, на перезавантаження. Тобто тут є захист, як ми і казали, що тут є захист від перенавантаження. Нас, це нас радує. Всі інші протоколи будемо виявляти іншими зарядними, не іншими зарядними, іншими тестами, вибачаюсь. Давайте під'єднуємо і дивимось самі протоколи. Ми не будемо тут морочитись, замарачуватися і дивимось відразу тригери. В нас, ну, Power Delivery 3.1 ми вже бачили. Ось тут ми бачимо порт перший. Максимум 100 Вт. Quick Charge 3. Quick Charge, давайте, 2 до 20 Вольт. Тут загалом немає проблем. Тобто все є. Samsung HFC до 12 Вт. Вольт, вибачаюся, FCP до 25 Вт. До 12 FCP 12 Вт. А там 25. Тепер, сподіваюсь протестувати всі порти зараз. А ну давайте, дамо навантаження потім. На всі 140 Вт. Так, другий порт теж 100 Вт. Бачите, Quick Charge 4+. Давай, давай. Все, тільки Power Delivery 3.1 тут немає. У нас є тільки на SCP 40 Вт. Тут бачите, є. Я звернув увагу на це. І вмикаємо третій порт. Подача, ну, слухайте, все те саме, все те саме. Потрібно розуміти, що третій порт не дає 20 Вт для Quick Charge 2 і Quick Charge 3.
Samsung 12 Вт і SCP до 40 Вт, ну, коротше кажучи, тобто третій порт трохи в нас порізано, а ну третій, четвертий порт повинен бути найпростішим. І так в нас 45 Вт, Quick Charge 3 до 20 Вт, Вольт, Samsung SCP до 20 Вт, ну все ви самі бачите, тобто ви самі, ми бачимо все, що було заявлено, ось так. Тепер Type-A, звичайно ж нам його потрібно протестувати, але це трохи незручно, давайте, незвично для мене. Ось як це буде відбуватися, ну такий собі варіант. Ну, Type-A це про Quick Charge, тут немає Power Delivery, звісно, Samsung HFC є, ну, давайте подивимось, FCP, SCP, ну, тільки немає Power Delivery. Ви бачите усі протоколи зарядки, які в нас є, все для вас показую. Будь ласка, Samsung AFC, давайте дамо навантаження, подивимось, що він нам покаже під навантаженням, дуже цікаво. Він повинен зараз нам віддавати 100 Вт. Давайте, ми під'єднали Ugreen, трохи іншого зразка, але це теж у нас дуже швидка зарядка, кабель дуже швидкої зарядки. Обираємо Power Delivery 20 Вольт 5 Ампер. І будемо потихеньку додавати. Нам потрібно отримати 100 Вт. Чекаємо, чекаємо, 60, 70, 80, ну давайте, 90, 100 Вт, будь ласка, як дітки в школу. Працює. Тепер ми з вами перевіримо багатопортову зарядку, усі протоколи, ви бачили розклад, ми повинні отримати зараз підтримку, ось зараз воно ти показує, перемикаємо, ми повинні отримати підтримку усіх протоколів, які було заявлено у багатопортовому режимі. Давайте перемикаємо на інший. Теж в нас 100 Вт. При зарядці 100 Вт на першому, на базовому порті. І зараз ми з вами повинні побачити деякі обмеження. Так, ну, бачимо, що в нас третій порт 45 Вт. Слухайте, давайте включимо іншого споживача ще до мережі і будемо перевіряти багатопорт на 3 споживачі. Так, пішла дуже швидка зарядка, все добре. Тепер у нас є 3 порти по 100 Вт і третій порт 45 Вт, він не скидає. Давайте ловити на ці 3. Невже ми знайшли чесну зарядку? Зовсім-зовсім чесно, а? Ану, дивимось. Зараз він увімкнеться. Ага, увімкнувся. Давайте дамо навантаження. І тут ми вже бачимо, так, воно перемкнулося. 25 Вт на... Збросимо 25 Вт. І тут в нас 100 Вт. Ану, розганяємо. На цьому все. Так, є обмеження, як є за розкладом. Тобто ми зловили це обмеження. В нас є на ціні невеликі обмеження, 60 Вт, на 60 воно гасне. Як і повинно бути, тобто як заявлено, в нас ще заряджається смартфон, все чесно. А третій порт не більше 65 Вт. Слухайте, ну я вам так скажу, що в принципі, на мою думку, вони написали чесно. І ми це перевірили, я усе не можу навантажити усі 4 порти. Бачите, у нас у двопортовому 100 плюс 60, він давав 60, чесні. Тепер у трипортовому 140, 160 і третій порт 60 у нас давав, ми зловили це. Ми тільки що підтвердили. Ну, в принципі, ми, звичайно, можемо спробувати показати вам ще навантаження на Type-A. Давайте вимкну. Та, блін, як незручно воно розташовано. Давайте вмикаємо через Quick Charge, подивимось через навантаження максимальну потужність. Да? У нас тут є зарядка з чесними портами. Що я можу сказати ще? Даємо потроху напругу, 22 Вт, даємо трохи, 22,5, є, до 25 Вт. Що? 25 Вт, так. Ну, це порт Type-A, що ми хочемо.
Тепер, знаєте, що я хотів вам показати? Я вам хотів показати, зараз ми поставимо у розрив оці два тестери. Пульсація. Ви страждаєте через те, що я не показую, але я використовую тільки перевірені зарядники. О, де наш осцилограф? І під'єднаємо до нього свій смартфон. Бачимо, скільки в нас відхилення. Тобто, це дуже добре. В нього немає пульсацій таких, як таких шкідливих пульсацій, як ви вважаєте. Тепер ми кинемо ще один тестер для того, щоб увімкнути швидку зарядку і подивитись відхилення на різних моментах. На перемиканні, звісно, в нас є відхилення, потім воно повертається у стандартні положення. Тобто так і повинно бути. Давайте, дивіться, я це показую лише для вас. Давайте збільшимо ще більше потужність. Давайте, ну, і збільшимо його до 100 Вт. Ну, це буде давати відхилення, поки ми додаємо. Тут будете бачити деякі моменти. 100 Вт, будь ласка. І ось вам і 100 Вт. З нашими пульсаціями все добре, щоб ви не страждали. Це дійсно дуже хороший зарядний пристрій. Цілком справедливий. Скрізь він дає і показує 140 Вт. Підтримує усі мультиканальні, мультипортові режими швидкої зарядки, які було заявлено. І тут у нас на третьому порту вийшло 60 Вт. Type-A він підтримує 22,5 Вт. Тож, знаєте, мене більше хвилював момент сумісності. Що я вам скажу? Дуже крутелезна річ. Ми, звісно, рекомендуємо, посилання в описі під цим відео. 300 Вт – це вам не 8 годин заряджати Теслу, чи 12. Це вам дуже швидко зарядити усі ваші пристрої, які у вас є. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.